Дружба чотирьох французьких художників, одного скульптора і одного фотографа переростає у справжній творчий проект. Головне у їхніх роботах – емоції, отримані від особливих подій у їхньому житті. А це може бути звичайний похід до театру або поїздка у паризькому метрополітені. Фотограф П'єр Ібль Лексіє спостерігав за пасажирами метрополітену рідного Парижа. Намагався залишитися непоміченим та фіксувати свої враження. Я намагався дослідити замислений погляд пасажирів у метро. Згодом зрозумів, що більшість, опиняючись у підземці, потрапляє у власний світ. Ми занурюємося туди під монотонний гул коліс та шум розмов і абстрагуємося від усього. Скульптор Маріан Лівексіє запрошує глядачів у світ своїх фантазій або на поетичну прогулянку за допомогою бетону. Схожі символічні ворота прикрашають парки, сади і дворики замків Руани. Насправді це не той бетон, з якого зводять будинки. Я його виготовляю сама і починаю малювати майже одразу, поки структура матеріалу дуже м'яка, адже коли він затвердне, з ним не можна буде працювати. Художник-жартівник Жан-Максим Роланш малює все, що бачить. Разом із дружиною він часто подорожує на кораблі до Англії. За цей час встиг намалювати безліч чайок, але найкрасивішим називає захід сонця серед скель Британії. Поки я сидів на терасі ресторанчика, їв устриці, смакуючи вино, раптом помітив неймовірно красивий захід сонця. Я одразу ж зробив замальовку за столиком, а згодом написав картину. Натхненням для створення картин інших митців стали тюбики, розкиданих на підлозі олійних пар. А ще історія розвитку релігії у літературі середньовіччя, колажі із абстракцій. Художники із Франції спеціально для України обрали найкращі роботи, які ексклюзивно об'єднали в єдиній групі «Гаранс». В палітрі художника нету чорної краски. І темно-бордовий смішується з темно-зеленой краски, і тільки тоді з'являється чорний цвіт. Світлана Сич, Дмитро Гончаров, соціальний курс.